Собачі характери. Подачка. На зборах Моська виступала, сердита, зла, як сатана, критикувала, викривала свого начальника слона. А слон сказав: підвищить Моську, таких підтримувати слід. Ті маслаки, де більше мозку, давайте Мосці на обід. Тепер у Моськи більша ставка, тепер вона уже не гавка, а звідси загадка така. Хто краще правду глушить нині, чи той, хто зразу б'є по спині, чи той, хто рота затика? Дуті Штати. Серед ночі в зоопарку вовки говорили: «За що тебе, пане брате, в клітку посадили? Остогидло мені жити у сирій діброві». Влаштувався за вівчарку в одній установі, бігав, гавкав біля входу, їв кістки й помиї, та й став нишком чинодралів хапати за шиї. З'їв спочатку двох помзавів, потім референта, консультанта, коменданта, а далі агента. Ніхто того не помітив, не стали й шукати, бо були там широченні роздуті штати. Тоді тільки почалася справжня колотуха. Як зібралось в кабінетах сміття аж по вухам, бо я, дурень з голодухи, замість чинодрала з'їв худеньку молодичку, яка підмітала. Зате мене не до тепу і загнали за грати. Принциповість. Раз Іван зайшов на ферму, шапку з лоба зняв і кладе у неї яйця. Пес на нього: гав! А Іван: своїх не знаєш, я ж на фермі зав. Та ломаку, як ухопить, пес на нього: гав! Не твої державні яйця, значить, не тягни. Хапанув Івана ззаду і порвав штани. З того часу зав на фермі не бере яєць. Що тут скажеш про собаку? Молодець. А в людей же як буває, коли краде зав, спробуй гавкнуть. Шантаж. Знайте, люди, справжнє чудо сталося у Федоса. Навчив Федос розмовляти власного Барбоса. Тепер Барбос балачками просто душу ріже. Виводь мене погуляти на повітря свіже. А Федос на нього цитька: перестань мовчити. Я сьогодні утомився, хочу відпочити. За рукав Барбос Федоса витягає в сінці: одягайся, бо негайно розкажу все жінці, і про Женю, і про Феню, і про ту Оксану, із якою часто ходиш ти до ресторану. Ви, напевне, догадались, що Федос гуляка. Галантність. Прийшла у гості Моська до слона, затаскана, страшна, як сатана, прийшла і сказала: ми давно знайомі, ми популярні, широковідомі, про нас же байку написав Крилов. Браточку любий, як ти жив-здоров? Та все в порядку, слон говорить Мосці, сідай, розказуй, з чим прийшла у гості. А Моська сіла і зразу ж почала: на іменинах вчора я була, які смачні там кісточки я їла, якого я Барбоса там зустріла. Яких не часто здибуєм тепер, який галантний, що за кавалер, який уважний, всю мене обнюхав. Таке почувши, далі слон не слухав. Подумайте, навіщо знать слону якусь дурну собачу новину? Та ще про кого? Про того Барбоса, який куди попало тиче носа. Слонові нудно, голова болить, а вигнать Моську звичай не велить. Та й те сказав. Знайомство. Гнали з поля череду, ішов бугай попереду, а собака збоку: гав! Я давно на вас чекав, бугаїв я поважаю, познайомитись бажаю. А бугай його на роги, обворота ним торох. Той собака витяг ноги, гавкнув жалібно. Любощі.
Ой, бідкалась та журилась одна молодиця, хтось курей у мене краде, тхір або лисиця, прив'язала господиня на ланцюг барбоса, щоб ніхто не міг до двору потикати носа. Псюга злющі ланцюгами, дзвонить кругом хати. Час минув, і знову кури стали пропадати. Раз прокинулась хазяйка у глуху годину, в шибку глянула лисиця, третя біля тину. Третя мнеться, на сарайчик поглядає скоса. Зараз клята тільки хрусне на зубах барбоса. Але ні, барбос не гавкне і не заголосить. Навпаки, він сам лисиці курочку підносить. Лиска в ніс його лизнула та й побігла к бісу. Гарну курку молоденьку понесла до лісу. Тож із нею барбосюга закрутив амури. Зустрічається таємно і дарує кури. Двір увесь віддати ладен, дорогі кохані. Сварка. Побігавши по вулиці півдня, заснуло біля річки цуценя. А клята жаба галас учинила, розквакалась, малого розбудила. Малий на жабу гав, а жаба 10 ква. Малий ще гав-гав, а жаба 22. Малий гав-гав, гав-гав, а жаба 35. Знесилився малий і перестав дзявчать. Замість моралі автор. Півень лапою в садку хвацько пише на піску, наче віршик порядочку. Ко-ко-ко, ку-ку-рі-ку. Збоку пес на нього гав, ти дурницю написав. Ухопив зубами півня, лапи й крила покусав. Є, на жаль, і люди схожі поведінкою. Собача вдача. Лемеша коваль кував, біля кузні пес лежав, щось у кузні торохтіло, та яке собаці діло. А коли коваль з мішечка витяг курочку і яєчка, той схопився і прибіг, треться, мнеться біля ніг. Є, на жаль, таких багато, позвикав. Доброта. Здоров, собаці вовк, через паркан гука. «Чого це ти така бундючна та гладка?» – собака гаркнула. «Питаннячко дурне! Це так хазяїн мій розгодував мене!» «А хто ж тобі надів на шию ланцюга?» «Хазяїн добрий мій, бо я йому слуга!» – нещасна вовк сказав. «І жалюгідна ти!» Самозахист. Якийсь п'яничка-пасажир затяг в купе собаку. Розбіглись люди по кутках, трясуться з переляку. Проткнулись двоє у купе, розмахують квитками, а пес лютує та гарчить, ошкірився зубами. Бува, захопить чоловік посаду не по праву і по собачому веде свою службову справу. То хапне, то гризне, то кусне за ногу. Таких... Моська. Живе у столиці молодиця Фроська, а в тієї молодиці є собачка Моська. Як захочеться гуляти, манюпулькій Мості, її Фроська на хрещатик виносить в авосці. На вулицях людно, у проходах давка, сидить Моська у авосці і сердито гавка. І здається Мості, сидячи в авосці, що усі її бояться, кияни й гості. Зустрічав немало я подібних Мосьок, що від... Дволикість. Догнала зайчика собака і набридає, як оса. Лизне то в ніс його, то в лобик, то за хвоста його куса. А зайчик просить: «Ти, собако, уже робила б щось одне. Або цілуй мене, будь ласка, або кусай весь час мене». «Навіщо це?» – пита собака. «На те одвітив зайчик їй, щоб я вже точно міг узнати, чи ти мій друг, чи ворог мій». Мораль не варто додавати, сказати досить взагалі. Відзнака. Хазяїн мав маленьку шавку, вона мовчала, як німа, підлізе нишком, не загавка, кусне за ногу й нема.
Щоб чуть було, де шавка бродить, звідкіль підлазить чи підходить, хазяїн дзвоника купив і їй на шию почепив. Тепер взяла та шавка моду тримати високо хвоста. Якщо я маю нагороду, то я вже, значить, непроста. Почув її старий собака і загарчав: не торохти, тобі дали. Чванство. В гаю собачка вгледіла корову і повела таку бундючну мову: ми по грибки приїхали у ліс. Ну, а тебе який тут носить біс? Ти ще, мабуть, не їздила в машині, бо ти ж важка, не вмістишся в кабіні. Блукаєш лісом, смикаєш траву, а я в столиці, в центрі я живу. В квартирі сплю у теплому куточку, на чистому м'якому килимочку. П'ю молочко, цукерки часто їм, тому що я подобаюсь усім. Гуляю вільно в місті на бульварах, буваю скрізь, в крамницях, на базарах. З хазяйкою, звичайно, не сама, а ось корів в столиці щось нема. У вас такі неоковирні роги, такі негарні, незугарні ноги. Зате корова мовила стара: мого багато в городі добра, і молоко, і масло у вітринах. Ти бачила, звичайно, в магазинах. А що ж твоє у тій столиці є? Та дещо є, відповіла собачка, але у нас вже не про це балачка. Е, ні, хвались не. Хабар. Заліз на пасіку ведмідь, щоб меду там украсти, аж гульк лежить під тином пес, кудлатий та зубастий. Ведмідь на нього насварився, ні звуку, цить леда, що й ткнувши в зуби маслака, закрив собаці пащу. Уранці пасічник устав, нема вже меду в нього, а пес хвостом виля, мовляв, проспав, не чув нічого. Хазяїн довго лупцював лукавого собаку. Недоброзичливість. Був при отарі добрий пес, та ще й гладкий, тому що мертворожених ягнят чабан давав йому. А як здихали від хвороб баранчик чи вівця, то пес радів і святкував, у волю мав місця. Отож, буває, ходить пес, в отару загляда, чи там не здохла ще якась, не трапилась біда. На нього свариться чабан важким кийком своїм: тобі б, негіднику, того, чого бажаєш їм. Буве трапляється таке, спідка когось біда, а виховання. В мисливця Клима Ковбаси було два пси, хороші пси. Не уявляв він існування без тих улюбленців своїх. З одним ходив на полювання, а другий дім йому стеріг. Один, не знаючи утоми, зайців ганяв на повен дух, а другий спав у будці дома або ловив з нічев'я мух. Коли траплялось час від часу, що десь мисливець зайця вб'є, той ледацюзі кусень м'яса або маслак якийсь дає. Мисливський пес гарикав люто: та як не соромно тобі, ти вічно спиш, тому, по суті, сидиш у мене на горбі. А сторож сонно огризався: я чхать хотів на твій маслак. Я загулявся і розіспався, мене привчив хазяїн так. Батьки сердиті часто лають синочків-ледарів своїх, та хай на себе не рік. Горе. Сидір у суботу рушив на охоту, взяв горілки пляшку і патронів пачку, прихопив з собою миршову собачку, а під лісом випив, зарядив рушницю та й заснув спокійно, лігши на копицю. Там вовки собачку серед ночі вздріли, розірвали бідну і з кісточками з'їли. Байка невеличка, а моралі море. Героїзм. Один мисливець молодець тримав героя пса, який воїстину вмів творити чудеса. Він доганяв і розривав ведмедів і вовків, а через те й розкошував, найкращу їжу їв. Страшенно заздрили йому дворові пси прості, в яких по тижню не було ні риски в животі. Тарас, того героя пса, ведмідь застукав десь
І він додому причвалав, обідраний увесь. Стікала кров із голови і капала із ніг. Нещасний жалібно стогнав і непритомний ліг. Голодні пси, дворові пси дивилися з кутків і вже не заздрили, що він найкращі страви їв, а міркували навпаки, голодним краще жить, аніж лежати отаким, як він оце лежить. І не дивуйтеся ви псам, нехай міркують так. Шкурництво. У великому ставку шкури вимокали, пси голодні поблизу вештались, блукали, і радісінькі були хоч би шкур поїсти. Тільки, звісно ж, у ставок не могли залізти. Та й задумали вони, тож такі натури, випить воду геть усю, щоб дістати шкури. Не вагаючись гуртом, узялись за справу, та й полопались усі. Там же біля ставу. Ще трапляються в житті шкурницькі натури. Зграя. Задумали собаки, було це в давнину, вовкам оголосити безжалісну війну. І зразу ж попросили, щоб грізний вовкодав начальником верховним в поході тому став. А вовкодав сказав їм: нічого це не дасть, вовки в усьому схожі, у них єдина масть. А серед вас є сірі і чорні і рябі, до того ж різні цілі ви ставите собі, немає перед вами єдиного. Гіркий досвід. Зустрілися стара сучка і молода собачка, і між ними зав'язалась про любов балачка. Старша сучка заявила: «Слухай, правду мила, багатьох я вже барбосів на віку любила. Перший раз любов жагуча, другий раз гаряча, а вже третя і так далі, просто так, собача». «А скілько вже ти любила?» – молода питає. «Ай!» – зітхнула старша сучка. «Хто там їх считає?» «Нема в світі бридкішого, як стара собака». Регламент. В лісовім концерті Бобик виступав. Спершу гавкнув тричі, потім ще гав-гав. З публіки гукають: «Ти чого замовк?» «Страшно, каже Бобик, он у залі вовк». «Коли я приїхав виступати до вас, він мені дозволив гавкнути 5 раз. Строго попередив». Ансамбль. Кричить дядько на базарі: «Гей, хто купить зайця? Вміє грати на роялі і на балалайці, вкупі з зайцем продається симпатична гуска, вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень теж учений, як зозуля кука. Купіть зайця, півні й гуску, по червінцю штука. Разом з ними у ансамблі продається бобик, лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка миловидній жінці: «Скільки ж коштує ваш бобик?» «4 червінці». «Що ж ваш бобик? Так, як заєць, на роялі грає? Чи танцює так, як гуска? Чи пісні співає?» «Ні, мій бобик, каже дядько, не навчився нічого». «То чого ж ви так багато гилите за нього?» А у дядька очі хитрі і лоб не порожній. Бобик, тітко... Собача пісня. Якийсь породистий барбос, що мав з природи бас добрячий і дещо в нотах розумів, зібрав великий хор собачий, зігнав собак 7 десятків, і по команді всі завили, лящали так, неначе їм хвости дверима причинили. Хороші в світі є пісні про кали. Самолюбство. Невсипущий барбосюга двір охороняв. Запищить комар над вухом, а він зразу гав. Цим хазяїну своєму спати не давав. Став хазяїн серед ночі: «Ах, ти ж горлодер!» У сарай загнав барбоса, на замок запер. Вранці випустив на волю, кинув кістку: «На!» Гавкнув радісна собака, аж пішла луна. До хазяїна притисся, до його халяв, і лизнув у праву й ліву,
мов поцілував. Лапи кида аж на плечі, ніби обніма. Що то значить самолюбство?